Обыски в доме у активиста уличного фронта Демьяна Ганула начались еще с утра. По словам задержанного, у него забрали телефон и ноутбук. Ганулу инкриминируют организацию массовых беспорядков во время акции протеста в горсаду. Выступающие против задержания активиста общественники устроили акцию протеста в Приморском отделе полиции. Демьян сейчас, у него дома происходит обыск, с ним находится его адвокат. Непонятно, еще раз повторю, вот почему вот по каким-то таким непонятным поводам райотдел вот могут закрывать для посещения. Потому что мы видели, что не только мы не могли зайти, но и люди, которые пришли там посетить своих следователей. Судебный процесс для принятия меры пресечения провели в Приморском суде на Балковской. Перед судом десятки правоохранителей и активистов. По мнению Ганула, он подвергся репрессиям за свою активную гражданскую позицию. Звинувачивают меня, как, что я организатор массовых заворушений, саме порятунок міського саду, який хотіли знищити. Ось я прийшов з відкритим обличчям на мирну акцію, закликав одеситів прийти, аби не дати знищити якби найстаріший парк в Одесі. Поліція не зрозуміла, що там робила, що вони, чим вони займалися. Потім все було добре, зняли ворота, почалося якби певне там вже прибирання навіть. Але потім почалися провокації зі сторони правоохоронних органів, були сутички. Є купа відео, де я кажу, що не потрібно там воювати з поліцією і так далі, не потрібно порушити законодавство. Але ну, ви зрозумієте, коли є велика толпа, і не всі ж мені підконтрольні люди, я можу тільки за свої дії відповідати. Я нічого протизаконного не робив. Отметим, что одним из оснований для заключения Ганула под стражу стало нарушение им условий освобождения на поруки по делу о беспорядках во время концерта Ирины Билык на Черемушках. Решение судьи вызвало бурю протестов со стороны активистов. Зважаючи на положення частини 4 статті 183 КПК України, вважаю за необхідне не визначати розмір застави, достатній для забезпечення виконання підозрюваних обов'язків, передбачених КПК, оскільки Ганул підозрюється в вчиненні злочину, пов'язаного із застосуванням насильства. Керуючись статті 132-205 КПК України, слідчий суддя ухвалив клопотання слідчого СВ Приморського відділу поліції місті Одесі Ясенецького про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою стосовно Ганул Дем'яна Вадимовича задовольнити. Застосувати стосовно Ганула Дем'яна Вадимовича 93-го року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в Південному міжрегіональному управлінні з питань виконання кримінальних покарань пробації УВП номер 21 строком на 60 днів. Строк дії ухвали слідчого судді становить 60 днів і обчислюється з моменту звернення ухвали до виконання. На цьому судове засідання закінчено, повний текст ухвали зараз буде вручено сторонам секретаря судового засідання. Ми не підемо звичайно виходячи. Поліція, яка робила друг друга. Не очікувано насправді. Можна хвилинку. Не очікувано дуже насправді для мене, тому що це показує, що наслада антинародна повністю. І я пішов за позовом серця для того, аби зберегти себе міський сад для одеситів. І зараз я просто не знаю, як це взагалі можна розумним словом описати. В голові одні мати, незрозуміла лексика. Адвокат апеляцію одразу подавайте, це безпреділ. Ну ви розумієте, потрібно, щоб вся Україна звернула увагу. Та якби я пішов з вами звільнити міський сад, врятувати. Ви маєте мене підтримати. По нашому мненню, суд не учел ні характеристику моєго подзащитного, ні ті обстоятельства, ні відсутствие каких-либо оснований для пред'явлення подозрення. Хочу заметить, що ми з цими посилами будемо обращатися в апеляційний суд з апеляційною жалобою на це рішення суду. Кроме Ганула, по словам адвоката, фігурантами діла об організації масових безпорядків являються бывший глава Одеського правого сектора Сергій Стерненко і Сергій Хадіяк. Стерненко зараз знаходиться в Харкові, але, по його словам, готов в будь-який момент явитися к следователю. Дмитрий Богомолов, Денис Рудь, телеканал «Репортер».